Двоє українських військовослужбовців поранені в зоні АТО. Зафіксовано майже 40 обстрілів, 4 вже сьогодні. Бойовики з мінометів обстріляли Красногорівку. Напередодні найгарячіше було на Маріупольському напрямку. В районі Водяного та Гнутового окупанти били із зенітних установок та бронетехніки. Поблизу Донецька під вогнем населені пункти, поблизу аеропорту. Зросла інтенсивність ворожого вогню на Луганщині. З автоматичних гранатометів. Мінометів калібру 182 мм. Ворог гатив по опорних пунктах поруч Катеринівки. По позиціях поблизу Кримського бив з мінометів калібру 82 мм. А по оборонцях Станиці Луганської та Сизого вів вогонь зі стрілецької зброї.